Лоб у лоб на повній швидкості. На трасі Одеса-Миколаїв зіткнулися мікроавтобус та великий вантаж. Аварія сталася ввечері 10 лютого біля селища Мещанка Лиманського району. Водій та двоє пасажирів бусу загинули на місці, а водій вантажівки потрапив у лікарню з тяжкими травмами. Удар машин був такий сильний, що величезна завантажена фура перекинулася. Кузов машини відкинуло з дороги, а причіп відірвався. З тягача навіть випала кукурудза, яку він перевозив. Ймовірно, водій мікроавтобуса не помітив у темряві дорожні знаки та виїхав назустріч. Поліція встановлює обставини аварії.